Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітики». І з вами я, її ведучий, Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії політичний експерт Валентин Гладких. Вітаю вас. Добрий вечір. А також економічний та політичний експерт Всеволод Степанюк. Вітаю вас. Добрий вечір. Протягом цієї години поговоримо про таке. Розведення сил і засобів на Донбасі відкладається щонайменше на тиждень. Нацбанк зміцнив гривню, але в обмінниках дорожчає долар. У Києві стартує 17-й покров. Що покажуть цього року? Розведення військ, яке сьогодні мало розпочатися, у Петрівському та Золотому не буде. Про це під час брифінгу повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Про початок процедури розведення сил за умови дотримання режиму тиші з обох сторін протягом тижня домовилися представники трьохсторонньої контактної групи 1 жовтня. Саме розведення сил у цих населених пунктах – головна умова підготовки до зустрічі Нормандської четвірки. Я хочу вам сказати, що формула Штайнмайєра, як багато разів пояснює, сама по собі ще не означає нічого, допоки немає тих двох законів – закону про проведення виборів і закону про особливий статус. От саме важлива точка, якими будуть ці закони. Сама формула тільки пояснює, яким чином вони будуть застосовуватись. Ці закони мають узгодити наше суспільство, наші депутати. Пане Валентине, скажіть, будь ласка, а дійсно, яка причина відводу військ, яка причина неділя, по суті, пауза вийшла? Як ви це можете прокоментувати? Так, а як це можна прокоментувати? Ну, про це писали двічі мінські домовленості, де передбачається режим тиші, відведення військ, ну і далі, власне кажучи, за алгоритмом. Тобто доти, доки нема режиму тиші. Режим тиші фіксується спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Тобто це не українські ЗМІ фіксують, як дехто хоче представити, а спеціальна моніторингова місія. Доти, доки відбуваються обстріли, відповідно, немає режиму тиші. Від дати припинення обстрілів починається відлік нового, так би мовити, там, 7 днів. Якщо впродовж 7 днів немає обстрілів, то тоді можна говорити про розведення, власне кажучи, цих формувань. Все. На сьогоднішній день нема режиму тиші, точніше так, є обстріли, нема режиму тиші, відповідно, нема підстав для розведення формувань. Все. Але до цього просто теж було, що ОБСЄ підтверджували обстріли, але все ж таки розведення більш-менш... Ні, не було такого. Ні, не було такого. Тому що спочатку був припинення обстрілів, потім режим тиші і потім розведення. Тобто в умовах обстрілів ніхто розводити сили не буде. І це фіксується спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ. Добре, дякую. А з вашої точки зору, що є, мабуть, причиною такого саботажу, по суті, мінських домовленостей, з вашої точки зору? Дивіться, мінських домовленостей там є декілька рівнів. В основних це записано, що це припинення вогню. Що це таке? Ну, це вирішують контактні групи, що розуміють під припиненням вогню. Коли стоять два чисельні озброєні угрупування на відстані там 500 метрів один від одного, забезпечити повну тишу неможливо. Це я вам кажу як людина, яка служила в армії, строкову службу. Це неможливо навіть у мирний час, не кажучи про те, про той стан, який зараз є. Тому оці всі питання, що там хтось десь стрельнув, десь порушив, то це, ну, ж таки, на, скажімо, це може бути приводом для нерозведення, але це не є справжня причина. Справжня причина – це, знову ж таки, політичні ігри в Україні, це збурення деякими політичними силами людей, це є основною причиною, а не те, що там хтось порушив там кілька разів стрельнув з одного боку і з іншого боку. Тобто це привід, але це не причина. Тобто є проблема. Так. Цих пару раз стрільнув завершується тим, що є втрати, щонайменше поранені. Звичайно, так. Ну, тому я б трошки поміняв все-таки, да, тональність, що хтось кілька разів там стрільнув, що нібито це такі жарти, вони розважаються з одного і з іншого боку. Ніхто ж не каже, що люди там один одного люблять чи поважають, так? І ці люди стоять озброєні один проти одного. Це неминуче, що вони будуть порушувати навіть накази.
Да, тільки проблема наступна, що армія – це дуже високо структурована і ієрархізована система. Ну, да, де за невиконання наказів людей притягують до відповідальності. Тому це хоч... все не так просто. А знаєте, що так от виглядає? Я розумію, що там є деякі ділянки фронту доволі специфічні, тобто не будемо да, також приховувати цього факту. Але загалом всюди, де стоять Збройні Сили України, то там достатньо чітка дисципліна і дуже легко встановити, хто стріляв, як стріляв, і з усіма, так мовити, правовими наслідками для цих людей. Правильно, але щось я за 5 років не пам'ятаю жодного притягнення когось до відповідальності, у чому питання. І там же ж не тільки Збройні Сили стоять. Але факт лишається фактом. На сьогоднішній день тривають обстріли, це свідчить про те, що нема ніякого режиму тиші, що в свою чергу унеможливлює розведення сторін. Причому, як ви правильно зазначили, в окремих же місцях ми провели це. Ну, це означає, що в принципі це можливо. Тобто, якщо керуватися вашою логікою, що це саботаж і що це свідомо, хтось там якось це робить, ну так це б відбувалося всюди. Дивіться. А в даному випадку, ну швидше за все, я погоджуюся, що можливо це просто навіть ситуативна якась, знаєте, така. Тому що це ж як там, по-перше, є заборонені види озброєнь. Одна справа, якщо обстріли відбуваються забороненими видами зброї. Це одна оцінка. Якщо це там дійсно просто стрілецькою зброєю стріляють, ну то це інша оцінка. Але як би там не було, є суто формальна процедура. Є обстріли, припинилися обстріли, починаємо відлік 7 днів. За 7 днів нема обстрілів, починаємо розведення сторін. Дякую. Якраз до цієї теми. Напередодні активісти Нацкорпусу встановили блокпост у Золотому Луганської області. Лідер партії Андрій Білецький заявив, що готовий разом з однопартійцями із Національного корпусу та активістами стояти у цих населених пунктах на час розведення військ, аби не допустити здачі національних інтересів України. Якщо свій прямий обов'язок захищати кожного українця і кожен сантиметр української землі не виконує президент, не виконує влада, то виконаємо ще раз ми, ветерани-добровольці. Це наш останній блокпост, і ми даємо слово, що ми його ніколи не покинемо. Пане Всеволоду, як ви вважаєте, не стане на заваді реалізації мінським домовленостям така позиція ветеранів і Національного корпусу вулиці Білецького? Ну, дійсно, це може стати на заваді, але це показує, перш за все, слабкість президента. Тобто він не володіє всією повнотою влади в Україні, якщо можливі отакі заяви. Уявіть собі, що десь в цивілізованій країні хтось би зробив таку заяву. Ну, мабуть, би заарештували там просто моментально. Але, тобто, що він не буде виконувати фактично вказівки головнокомандуючого. І знову ж таке питання, а яке він має право це робити? Він не являється ні збройними силами, ні ким. Тобто, те, що у нас править бал вулиця. Офіційно, ну Нацгвардія це, наскільки я знаю, це все-таки підрозділи МВД, а не Збройних сил. Вони повинні якби виконувати внутрішні завдання, а не вмішуватись у зовнішню політику, фактично, що він не робить. А з вашої точки зору, як це розуміти? Статусі вони там будуть стояти? Абсолютно. І озброєні, не озброєні. Якщо це просто є активісти, ну, хто може заборонити просто громадянам України перебувати на території України? Але вони озброєними. Там військове послухайте мене уважно. Там не озброєними, власне кажучи, і не порушуючи там законодавство. Тобто, знову ж таки, якщо ви виходите з презумпції, що, власне кажучи, вони порушують законодавство, то тоді, безумовно, треба притягати до відповідальності. Але наразі це, ну, поки що заяви. І треба розуміти, що це просто елемент внутрішньополітичної боротьби. Зокрема, елемент тиску на президента. Тобто, не вважаєте ви, що такі заяви Білецького все ж таки роблять Зеленського в очах міжнародної спільноти недоговороздатним? Ні, не вважаю. Питання полягає просто в іншому, що на сьогоднішній день у нас є дуже багато припущень з приводу того, які кроки може зробити далі українська сторона на зустрічі там в нормандському форматі, коли вона відбудеться, який може бути той новий закон. Ну, про вибори і про цей особливий порядок місцевого самоврядування, про що говорив, власне кажучи, сьогодні міністр закордонних справ.
Тобто лише тоді, коли ми побачимо, ну, може Білецький в результаті побачить і скаже, о, так це прекрасні закони. Ну, сам, почекайте, це припущення. Ми не знаємо, яким буде закон. Прекрасний закон чи ні. Послухайте, я кажу про інше, що це є лише припущення, що хтось вважає, що цей закон буде настільки там жахливим, що його хтось не готовий буде прийняти. А можливо, він буде таким, що Білецькому дуже сподобається. І тоді він скаже, що так нема питань, я, звичайно, не буду тут стояти. І розвернеться собі, піде в якийсь студію, телеканал, розказувати про це. Наразі питання стоїть в тому, що коли будуть відводитись ЗСУ, тоді на їх місце стануть озброєні представники Національного це корпусу ветеранів. Тому що про озброєних представників Національного корпусу чи полку Азов наразі не йдеться. Це є припущення. Ми ж мусимо розрізняти просто заяви і реальні дії. Якщо ми побачимо, тобто не ми, а там правоохоронні органи українські, що дійсно на цій території з'являються якісь незрозумілі формування, озброєні, які не виконують накази головнокомандуючого, ну тоді так, треба буде вживати якихось заходів. Але я просто вам хочу нагадати, що і на початку конфлікту були, пам'ятаєте, складнощі, коли базу правого сектору оточували ЗСУ, і коли дійсно там намагалися роззброювати. І зрештою, давайте не будемо забувати, доволі складним був процес введення в правове поле цих всіх добробатів. Пам'ятаєте, частина з яких увійшла до складу Міністерства внутрішніх справ, частина увійшла до Збройних сил України. До чого це веду? До того, що не треба зразу говорити, що це все буде розгортатися в конфронтаційному сценарії, що це все може бути процесом внутрішньополітичного діалогу і врегулювання. Дякую. Чекайте, і в нас, але знову ж таки, дякую. Питання. І в нас в студію просто ще є телефонний дзвінок. Я думаю, ми повернемося до цієї теми. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго. Ви в ефірі? Там у вас є Гладких, хороший політолог. Я йому посоветую, що так називаємо Білецький, це банда, яка голодна і холодна, і хочуть сильно багато грошей, яких нету там. І вони хочуть зробити КПП і мародерить людей з одної і з іншої сторони. Треба прекратити це безчинство, і де наш Аваков, який так на нього вилив багато надіжд. Ви мене поняли, смисл? Ваше питання зрозуміло, ваш коментар. Який коментар? Як ви вважаєте, все ж таки, може, Азов потрібно... Азов – це полк спеціального Азов, призначення в структурі Міністерства внутрішніх справ України. Треба Азов вивезти з Донбасу чи не треба? З якого Донбасу? Ну, по-перше, якщо ми говоримо географічно, то там, де стоїть полк Азов – це Приазов'я. Це географічно не є Донбасом. А те, що якщо це говоримо Луганська і Донецька області, або з місця постійної дислокації, то це знову ж таки вирішують спеціально повноважені особи. Ну, в даному випадку це операція об'єднаних сил. Ну, там є штаб. Вони вирішують, де який підрозділ, на якій ділянці перебуває, які бойові чи бойові задачі виконують. Якщо ми розуміємо, що це Нацгвардія, яка підпорядковується МВС, то навіщо там на Донбасі представники умовно МВС, якщо там діє ЗСУ? Ви вважаєте, що цього недостатньо? Там не тільки ЗСУ діє. Ну, там є Служба безпеки України, контррозвідка, там навіть фіскальні органи діють, військова прокуратура там діє. Тобто ви вважаєте нормально, коли... Це операція об'єднаних сил. Чуєте назву? Операція об'єднаних сил. Тобто це передбачає, що це різні сили, які виконують одну задачу. Задача дуже проста. Оборона і захист територіальної цілісності державного суверенітету України. Тоді чому Білецький самовільно ставить блокпости? Ні, він ще і не ставить. Таким чином шантажує головнокомандуючого, щоб він... Наразі він нічого не ставить. Наразі ми бачили лише його заяву про те, що якщо почнеться оце от відведення, і це виникне сіра зона, то тоді ми прийдемо туди з активістами. Причому мова не йшла про те, в якому статусі вони туди прийдуть. Ну, треба просто розуміти, що Білецький минулого скликання, наприклад, був народним депутатом. Він є лідером політичної партії. Тобто ви його сприймаєте як керівника Азова, а я можу його сприймати просто як громадського активіста. Ну, тобто в якому статусі він цю заяву робить? Ну, тут просто, ну, треба розуміти. І знову ж таки, давайте повернемося тоді до тих прецедентів, які вже є. Є ділянка, де відбулося розведення сторін. Там поставив Білецький свої блокпости? Ну, питання. Відповідь – ні.
Я думаю, що можна рухатися просто далі і припинити нагнітати страхи і жахи. Пане Силу, тут все ж таки підрозділ Нацгвардії, який підпорядкований не президенту, по суті, робить таку заяву. І лідер, я так розумію, полку Азова, який політик. Він робив заяву не від імені полку Азова. Він це робив, він можливо, як приватна особа. Так, як приватна особа. То це нормально, чи це якийсь конфлікт Авакова з Зеленським? Ну, я дійсно погоджуюсь, що потрібно розрізняти збройне формування в складі МВД і політичну партію. Це, але хочу нагадати, що політичні партії не можуть мати воєнізованих формувань. Тобто, а що він там буде, не збирається робити? А якщо він робив заяву як там, скажімо так, член якогось військового підрозділу, то це, вибачте, взагалі недопустимо, щоб підлеглий робив заяву, що він буде контролювати свого головнокомандуючого, як він правильно командує. Ну, тобто, по-любе, я вважаю, це абсолютно політична заява, і вона направлена зовсім не на те, про що казав Зеленський. Є ще Зеленський, один нюанс. Це ж не факт, що його, по-перше, вони не є його підлеглими. Ну, тобто, полк Азов, вони не є його підлеглими. Більше Авакова. Ну, є ще є партія, є багато різних партій, але це лише в наше припущення, коли ми проводимо, що вони нібито є їхнім бойовим загоном. А можливо, не є. Ми не знаємо, наскільки сьогодні дійсно він має вплив. Ну, там же є своє керівництво. Він все одно вписаний в структуру. Тобто, і коли буде наказ, ми не знаємо, як то буде. Потрібно не сприймати всерйоз, я вас правильно розумію? Абсолютно. Тобто, він собі щось говорить, а караван іде. Ну, тобто, якось так. Зрозуміло. І в нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий день вам. Доброго. Я з міста Кременчуга. Мене звуть Віктор. Я прожив 65 років у місті Кременчуці. Ну і трошки був зв'язаний із Міністерством внутрішніх справ. Це дуже давно. У молодості, так? От була одна служба, не було от таких у нас Азовов, Переазовов, Зазовов разних, понімаєте, от таких. І був порядок у страні, був порядок. Зараз у нас порозводили цих азовців, бендерштатів разних, понімаєте, вони не нужні. Должна одна служба відповідати за порядок у державі. У нас, дивіться, за 8 місяців ось передавали по телевізору, погибло людей на дорогах більше, ніж за 5 років війни у нас на Востоці, розумієте? І за чого? За того, що немає порядка. Нам повидавали, раніше було 5 чоловік на смені, 5 чоловік, і порядок був у місті. Зараз 80 машин на місці. Так, ми в прямому ефірі, на жаль, час обмежено. Пане Всеволод, як ви вважаєте, потрібно в Україні стільки правоохоронних органів і таких різних? Ну, їх зараз набагато більше, ніж було при радянській владі, як і чиновників зараз в 10 разів більше. Але безпеки зараз набагато менше. А знову ж таки, викликів значно більше. Ну, це зовсім інша тема розмови, це система управління. Ага. Але знову ж таки, ну, як набирали нову поліцію? Всі знають, по якомусь конкурсу, тобто невідомо по якому. Приблизно так, як набирали депутатів зараз в команду ЗЕ і в кабінет міністрів. Фактично з вулиці. Тобто раніше, от як людина казала, що щоб попасти в міліцію, це була велика честь, не всіх брали. Потрібно було мати вищу юридичну освіту, потрібно було прослужити в армії, потрібно було мати рекомендації, щоб туди попасти на роботу. А зараз там недобор кадрів, тому такі і кадри. Але заради справедливості треба сказати, що правоохоронних органів у нас більше не стає. Тому що це є, знову ж таки, якщо ми говоримо про цей Азов, то це є структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ. Ну вони ж отримують з бюджету зарплату. Але це є один і той же самий орган Міністерства внутрішніх справ. Якщо вам муляє сама назва, їх можна переназвати якось інакше. Ну, тобто, ви мене вибачте, в Радянському Союзі також було БХСС. От зараз БХСС нема, наприклад. Зовсім недавно ліквідували. То чому? Ні, це був не БХСС, то він називався інакше.
Ну, в Радянському Союзі ж прекрасно не було організованої злочинності. Дякую. Тому не було, власне кажучи, і органів по боротьбі з організованою злочинністю. Тобто треба просто відштовхуватися від того, які є виклики і хто на них реагує. А інше питання, наскільки ефективно вони це роблять. А взагалі паралелі між тим, що робиться сьогодні, робилося в Радянському Союзі, це настільки нерелевантно. Давайте ще Батия задаємо, хан, як за його часом було і все. До цієї теми. Представники української влади цього тижня планують відвідати Петровське, Золоте і Станицю Луганську, щоб оцінити ситуацію з безпекою. Крім того, президент України Володимир Зеленський доручив до 27 листопада відновити зруйнований міст через річку Сіверський Донець у Станиці Луганській. Відповідний указ розміщено на сайті голови держави. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефони ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Пане Всеволод, як ви от прокоментуєте все ж таки такі позитивні кроки, як будівництво моста, який 5 років не могли ніяк збудувати? Ну, мости у нас в країні – це особлива тема, особливо, якщо подивитися на міст на Троєнщину, який будується вже, по-моєму, 27 років. Да? От, ну, китайці такий міст будують за одну добу. Скільки у нас будуть його будувати, побачимо. Це, знову ж таки, така гарна тема про корупцію, про кормушку, про виконання, про фінансування. І про управління, це і так далі. Позитивний крок до реалізації мінських домовленостей? Чи ну, перш за все, якщо побудують місто, це полегшить громадянам України перетин все ж таки лінії розмежування. І це є позитивно. Ну, таке, як символічний крок побудова мосту, це, звичайно, якби впливає на покращення рівня довіри, якої немає зовсім між сторонами. Тобто, ну, хоча це такий маленький крок, який позитивному напрямку, але побачимо, що далі буде. Все ж таки вирішується це не будівництвом мосту, а зовсім іншими, скажімо так, людьми. Дякую. І пане Валентине, а як ви вважаєте, чому 5 років міст, по суті, не будували, а зараз все ж таки збудували? Тому що не було режиму тиші. Ви підете будувати міст під обстрілами? Але ми знаємо, що і рік назад, і 2 роки назад, все ж таки постійно там обстрілюють, що з одного, що з другого. Ну, правильно, але тепер якраз це та ділянка умовної лінії розмежування, де досягнута тиша, розведення, і це дало можливість відремонтувати цей міст. Бо якщо там будуть обстріли, ніхто цей міст ремонтувати не буде. Тому треба розуміти, власне кажучи, ну, причини і наслідки. І дійсно це якраз є свідченням того, що у Зеленського є, бодай, бажання дійсно вирішити це питання мирним шляхом. Наскільки це йому вдасться, це питання, на жаль, залежить не лише від нього, більше того, не лише від української сторони. Давайте ми не будемо все говорити в один бік, що тут тільки з одного боку. Є питання і з того боку. Але просто що, да, до них нема сенсу ставити питання, бо ми ж, власне кажучи, ну, до себе мусимо ставити запитання. Але давайте тоді поговоримо про заяви міністра транспорту, який так само сказав, що ми пустимо там і залізничне будемо сполучення зараз намагатися відновити. Тобто так, є певні жести, ну, доброї волі, які демонструють готовність української сторони рухатися далі в процесі мирного врегулювання. Але це питання не можна вирішити в односторонньому порядку. Ну, це все. А чи є готовність протилежного боку? Ну, подивимося найближчим часом. Але заяви, які пролунали після того, як Кучма тут підписує цей лист, який нібито відкриває, да, ну, нібито так звана формула Штайнмайєра, яка відкриває шлях до, ну, до подальших зустрічей в нормандському форматі, і в той же час лунають заяви від так званих керівників так званих республік, які різко негативно висловлюються на цей кшталт. То виникає запитання, хто зацікавлений у мирному врегулюванні, а хто ні. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Доброго вечора. Это Киев. Зовут меня Тамара Георгиевна. Вот, я хотела задать такой вопрос. Почему наши все президенты не договариваются с врагом, который называют Россией? Потому что договориться и закончить войну можно только сидя за столом с воюющей страной. А никакая Америка, никакая зрозуміло Европа ваше питання. Нам не поможет. Якщо, як ви можете прокоментувати це? Ну, по-перше, Росія не визнає себе воюючою країною і, в принципі, в світі також не визнають, що це пряма війна. Це перше.
Друге, навіть в Україні це не визнають. Ні, в Україні все ж таки по закону Росія об'явлена агресором. Але що це? Але це тільки в Україні. Росія є агресором з моменту анексії Кримського півострову. Навіть якщо ми винесемо за дужки ситуацію на Донбасі, то самого факту анексії території України офіційно війна не оголошена. Що це є злочинно. Офіційно війна не оголошена. Війна не оголошена, але тим не менше російська сторона є стороною конфлікту. Тому що є різні способи ведення війни. Чим це доведено? Яким міжнародним документом це доведено? Мінськими угодами. Якщо росіяни не є стороною конфлікту, то чому з ними зустрічаються і обговорюють? Ну чому тут таким чином і Німеччина, і Франція теж є сторона конфлікту, тому що з ними теж обговорюють таким чином, як і Росія. Да, це прямим текстом написано Мінським домовленням. Але санкції накладають не на Францію і на Німеччину, а на Російську Федерацію. А якщо, від Російської Федерації на Венесуелу чи Китай накладають санкції, то ну чомусь не накладають на Китай, на Венесуелу санкції в зв'язку з ситуацією на Донбасі. Чи не викладають причина, але теж санкції в зв'язку з ситуацією на Донбасі? На Венесуелу діють дуже жорсткі санкції. В зв'язку з ситуацією на Донбасі? Ні, в зв'язку з ситуацією санкції та Російську Федерацію. На кого накладають? Але дивіться, якщо ви бачили викладені копії Мінських домовленостей, то там є підписи ДНР, ЛНР. А без Росія, титулів, як приватні особи. Так, але все ж таки Росія, згідно цих домовленостей, є гарантом виконання, а не стороною конфлікту. Тому юридично вона не є стороною конфлікту. На жаль чи на щастя, не знаю. І це між іншим, ускладнює процес переговорів, а не полегшує. Тому що українська влада не хоче розмовляти із тими, хто керує там на місцях. Да? А Росія, як би каже, а ми не сторона конфлікту. Тому те, що от якраз оце от заяви того ж міністра транспорту, то це записано в Мінських угодах, відновлення транспортного сполучення, відновлення фінансової системи на тих територіях. Ну якщо ви візьмете інкасаторську машину і повезете туди кеш, та ні, ну кеш. Мені цікаво буде подивитися, як оце зробить. Хто гарантує вам безпеку там? Знаєте, банкіри домовляться, якщо це буде вигідно. Тобто капітал там, де вигідно, він завжди домовляється про все. І про банкірів вже за мить. В Україні вже другий тиждень. В Україні вже другий тиждень не втихає і лихорадить національну валюту. Минулого тижня гривня падала, втрачала то 30, то 50 копійок щодня. Втім, під кінець тижня знову зміцнилася. На початок цього тижня Нацбанк змінив курс гривні на 26 копійок. Натомість в обмінниках інша картина. Гривня продовжила падіння за один зелений, правлять до 25 гривень 20 копійок. Все одно це більш, я думаю, що до вас питання. Яким чином все ж таки ця ситуація обумовлена? Ну, обумовлена дуже просто. Декілька факторів. Курс гривні укріплювався не завдяки якомусь там міфічному зростанню, якого не було, а навпаки було падіння промисловості. А завдяки піраміді ОВГЗ, так званих облігацій внутрішнього державного займу. До речі, так дуже цікаво. Тобто це така піраміда МММ, хто був на початку 90-х, пам'ятає. А розкажіть більш детально, що це таке піраміда. Ну це коли ОВГЗ. Для того, щоб виплатити. Тому я думаю, що нашим глядачам це ви випускаєте цінний папір, да? Під шалені відсотки, 18%. Міністерство фінансів. Воно його продає, так? Це вважається цінний папер, там облігація. Для того, щоб погасити попередню облігацію з відсотками, воно купує далі, продає наступну облігацію, тільки вже в більшому обсязі, бо треба ще ж відсотки гасити. А потім далі продає ще в більшому обсязі, тому що потрібно не тільки вже гасити відсотки, а й гасити дірки в бюджеті, які викликані укріпленням курсу, який дуже значно відхилився від індикативного значення бюджету. В бюджеті був 29,5. От. І це така собі піраміда, коли попереднім вкладникам виплачуються їхні дивіденди і повертаються гроші за рахунок ще більшого залучення наступних коштів. Ця піраміда дала невеличкий збій. Чому? Тому що, перше, місія Міжнародного валютного фонду поїхала з України, м'яко кажучи, розчарована.
Це пов'язано із це іграми. Це не вперше, я думаю. Ні, це зовсім інше, чим невиконання. Це зовсім інше, чим невиконання просто меморандуму. Це і проблеми з Приватбанком, ігри кругом Приватбанку. Це і просто дикий якийсь проєкт бюджету, який поданий. Це і абсолютно, першокласницька програма уряду, яка, хоча там аж цілих 95 сторінок, але це 95 сторінок, єрунди, абсолютно повне. Тобто там, по-перше, вона чомусь зроблена на 5 років, а не на рік. Це уряд дуже оптимістично так. А от через 5 років, в нього рік на виконання. Тобто імунітет він отримує після прийняття цієї програми. Немає жодних, немає ні, програми там немає. Це отак от, копіювали із заявок на гранти текст і переносили це в бюджет, і монтували це як бюджет. Тобто, там всі люди із грантових організацій, так звані грантоїди, от бюджет написаний приблизно по стилю грантової заявки. От коли пишуть заявку на грант, то пишуть, от ми хочемо це зробити. Ні як зробити, ні термінів, ніхто виконає, нічого немає. Тобто ні бюджету піде, ні які закони потрібно прийняти, щоб досягти цього рівня. Тобто програми немає, є заявка на якусь діяльність. І виділіть нам під це мільярди гривень. Да? Це дуже цікаво. Потім, розчарування. Що це значить? Це значить, що ті, скажімо так, у нас... По-моєму, втричі збільшилася кількість нерезидентів як покупців ОВДП. Да? Кому це вигідно і хто на цьому заробляє? Зараз можуть навіть, я думаю, тримателі ОВДП навіть втратити. І дуже серйозно. Чому? Тому що не безпідставні є підозри, що все ж таки частина тих, хто купували ОВДП, вони... мали як мінімум інсайдерську інформацію з нашого Мінфіну, під які відсотки, на який термін там, і від Нацбанку, і яка буде ставка рефінансування. І, мабуть, спеціально для них цю ставку і робили, тому що таких відсотків немає. Жодна країна світу не дає, крім України, таких шаленних відсотків по своїм паперам. Це щоб люди розуміли, що це. Вони будуть платити відсотки, не міністр фінансів із свого карману і не голова Нацбанку. Все ж таки, для простих людей, простою людською мовою, що буде з курсом долара? Чи він буде падати, чи зростати? Що трапиться з цінами? Курс долара буде відносно гривні зростати, тому що я не бачу жодних економічних причин для укріплення української валюти, на жаль. Те зростання, яке декларував попередній уряд і декларує цей, воно досягнуто за рахунок внутрішньої торгівлі, підкреслюю, імпортними товарами, імпорт яких збільшується набагато сильніше, ніж експорт українських товарів. І укріплення гривні ще більше стимулює імпорт товарів. Тому я абсолютно заявляю, я дивився структуру нашої економіки, ніякого зростання в Україні не було і немає. Є навіть падіння. А те, що на папері вони там малюють, то за рахунок, знову ж таки, піраміди ОВГЗ. Ми це бачимо по цінам, що якщо йде зростання, то все ж таки ціни не так зростають, бо є конкуренція. І який курс? Я більше схиляюсь до тих аналітиків, які кажуть, що на кінець року буде 27-27,5. Хоча якщо брати реальні потреби економіки, то це десь 30 і більше. Але, звичайно, курс – це баланс між тим, що є в реальності, і інтересами тих же олігархів, іноземних інвесторів. Тому баланс має бути десь на рівні 27. Дякую. Пане Валентине, ми всі бачили, як народний депутат Дубинський запитав у Гончарука, прем'єр-міністра, все ж таки впливає піраміда з ОВГЗ на курс гривні і яким чином з курсом буде, що з ним трапиться далі. На що Гончарук відповів, що у нас зміцнюється економіка, тому у нас йде до гори гривня. Ви погодитеся з тезами прем'єр-міністра України? Тобто, якщо б він міг би рахувати складні відсотки, я міг би з ним провести якусь дискусію на цю тему. Але коли людина говорить про те, що економіка на ВВП у нас виросте на 40% за 5 років, це означає на 8% в рік,
то, в принципі, коментарі зайві, мені здається. Ну, людина, яка розуміє, що таке складний відсоток, розуміє, що це 40% вона буде рости не 8% на рік. Але найголовніше навіть не це, що в бюджеті закладена інша цифра. Ніяк не 8. Але це предмет іншої, знову ж таки, дискусії. Але треба також усвідомлювати, що на курс національної валюти впливає низка чинників. Тобто це дійсно сальдо торгівельного балансу і фінансового. Ну, тобто скільки грошей в Україну вводять і скільки грошей з неї виводять. Тому коли ми говоримо, от мій колега говорив про цю піраміду, ну, то дійсно вони вводять сюди долари, міняють їх на в євро, міняють на гривню купують ці боргові зобов'язання, потім ці боргові зобов'язання погашаються, і вони на ці гроші що роблять? Вони що, їх інвестують в українську економіку? Ні, вони назад скуповують долари, тільки вже на 16% вони більше можуть їх купити. Да? Вони 16% вже заробили. А в умовах, коли ще і курс впав, то це означає, що вони ще більше доларів можуть купити. Тобто вони здійснюють тиск на ринок валюти, і потім гроші це виходять. Ну це якщо це просто фінансові спекуляції. Не фінансові спекуляції, зрозуміло, що вони будуть тиснути на курс гривні. Але основне, що буде тиснути на курс гривні, це сальдо платіжного балансу. Скільки ми купуємо і скільки ми продаємо. Ну доти, доки ми будемо купувати більше, ніж продаємо, а ми суттєво більше купуємо, ніж продаємо. Ну доти будемо мати знову ж таки дефіцит платіжного балансу. За рахунок чого ми покриваємо цей дефіцит платіжного балансу? За рахунок запозичень. Тому, до речі, є ще один цікавий момент. Ви ж розумієте, що коли ми запозичуємо в доларах. Відповідно, уряд зацікавлений в тому, щоб курс долара на момент отримання запозичень був який? Максимально високим. Чому? Тому що свої обов'язки вони виконують в чому? В гривні. Ну, зрозуміло, да? Тобто, якщо один долар міняє за 25 гривень, то це означає, що мільярд я поміняю, буде 25 мільярдів. А якщо я поміняю мільярд доларів по 30, то це буде 30 мільярдів доларів. Це 5 мільярдів доларів тільки на курсі. А 5 мільярдів доларів – це якраз ваша пенсія, зарплата і все інше. Тобто, це треба також розуміти, що тут є суто такі технічні моменти. Ну і ще один є момент. От ви запитували про те, що ціни будуть рости. Ви говорили про валюту, а потім чомусь за ціни. Так це два різних насправді феномени: девальвація і інфляція. Бо зростання цін це інфляція. А падіння або знецінення національної валюти – це девальвація. А чому в Україні ці два поняття пов'язані? Тому що насправді вони не всюди пов'язані. Насправді можуть навпаки бути. А тому що у нас значна частина товарів, які ми купуємо, є імпортними товарами, і вони підв'язані під курс валюти. Якщо, умовно кажучи, айфони вироблялися в Україні, то, в принципі, мені було б навіть вигідно падіння національної валюти, вони б дешевше ставали. Але оскільки вони виробляються за кордоном, і для того, щоб купити цей айфон, хтось мусить потратити долари, то навпаки, чим дорожче коштує долар, тим більше гривні я мушу витратити на це. Тому в Україні, на превеликий жаль, так, будь-яка девальвація гривні неминуче призводить і до подорожчання левого частки товарів, які ми отримуємо. Причому ж це так тільки здається, знаєте, це анекдот або жарти про те, що бабуся там продає насіння і чому подорожчала? Тому що курс долара змінився. Типа так смішно. Але насправді не смішно, тому що ця бабуся продає насіння, а потім їй треба піти заплатити за світло. За електрику, за газ. Газ ми купуємо за валюту, якщо хтось забув. Це валютний товар. Потім їй треба купити якісь ліки. Ліки – це валютний товар, імпортний. Тобто вона абсолютно логічно подає, тому що вона мусить продавати свій товар за таку ціну, яка дозволить їй потім на паритетних умовах купити товар, який нібито ніяк не прив'язаний до її сімок. Тому, да, на превеликий жаль, я думаю, що буде і далі продовжитися девальвація гривні, відповідно, і інфляція. І є ще один момент, просто щоб навіть не фантазувати, ми тут фантазуємо, сидимо, але є ж орієнтовний курс гривні, який закладений в проєкт бюджету на наступний рік. І він, здається, там 28, якщо я не помиляюся. І це, так, це оптимістичний прогноз, тобто можемо сказати, що навряд чи він буде менше, ніж 28. Дякую, приймаємо телефонний дзвінок, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Спасибо. Доброго вечора. Я хотів би почути ваші коментарі по поводу арешту Сергія Пашинського. Це що може бути? Це реванш або це він преступник і він дійсно повинен сидіти в тюрмі?
Добре, зрозуміло ваше питання, пане Всеволод. Все ж таки, це реванш правосуддя, знаєте, чи я от, що я думаю, ті, хто мене знає, далекі від думки, що мені подобається, чи я високо оцінюю Пашинського. Але я не коментую матеріали слідства, тому що винним людину може визнати тільки суд, і я якби свічку не тримав, тому не можу про це судити. Хоча, звичайно, ну і те, що писали в пресі, те, що розказували в кулуарах, ну, скажімо, не на користь Пашинського, але це має вирішувати суд, а не ми тут в студії чи ще хтось. От і все. Нормально, коли суд розпочався саме зараз, а не тоді, коли саме Пашинський стріляв у громадянина України? Тоді був суд так само. Тоді був судове справу закрили. Як? Тоді був судовий процес. Так, був, але так. Справа полягала в тому, що той судовий процес закінчився дуже дивно. Тому що якщо стався якийсь інцидент, тобто виходить так, що хтось має винувати. Себто або це Хімікус напав на Пашинського, і тоді Пашинський дійсно скористався правом на самозахист, і тоді треба саджати Хімікуса. Тоді так і сталося. Ну, ні, не сталося. А тоді закінчився бойовою нічиєю. Або якщо насправді Хімікус став жертвою, то треба саджати Пашинського. А тоді, я так розумію, просто пан Хімікус, мабуть, йому отлістали стільки, що він типу просто якось забув, що у нього є якісь претензії. Хоча нас і всі заплющили на це очі. Так оце дійсно, ну, це абсолютно клоунський якийсь був процес в тому плані, в самому гіршому розумінні цього слова. Тому, ну, слухайте, якби ж тільки по Хімікусу. Ні, та фу, я погоджуся, що це просто, ну, да, про Пашинського хтось написав, що основні претензії к Пашинському, тому що він не подобається людям. Ну, але, знаєте, ні, ну, не подобається. Ні, там, я думаю, ще багато конкретних до нього претензій. Ні, ну, просто слухайте, ну, я вам скажу, що є купа людей, нічим не більш привабливіших, ніж пан Пашинський і його прекрасна родина. Але чомусь, ну, стільки токсичної реакції їхні дії в Україні не викликають. Тому, ну да, Пашинський просто дуже показово. Якщо його посадять, всі зрадіють, і це дійсно, ну, буде, ну, прекрасно. Ні, ще так, я згоден, дуже бути. Багато є таких докази, персонажів. Є Скобарчуки, є все. Порошенко, є ще дуже багато інших так, є, людей. Ну, і, а на локальному рівні їх ще більше. Я ще до виборів говорив, що в кожному населеному пункті є людина, яка всіх достала. Достала тим, що вважає себе місцевим богом, башком. Не? Купа кримінальних якихось непонятних кримінальних, напівкримінальних елементів. Мери, судді, прокурори. Ну, мери, судді, прокурори також туди ж можна, ну, під ці ж, власне кажучи, критерії підвести. Їх треба дійсно сажати. Ну, але просто розумієте, якщо там, ну, по мілочам так сажати, воно на місцеву громаду впливає дуже сильно і дуже класно. Люди зразу це оцінять. Але, ну, загальнонаціональному, я думаю, що один посаджений Пашинський, він дорівнює 53-м, там, я знаю, блатним по кличці Дупа чи ще якось. Тому, в принципі, але я наголошую, що в даному ж моменті ми розуміємо, що це ж не іманентний процес. Тобто це не те, що сиділи люди в прокуратурі і вирішили в зв'язку з ново виявленими обставинами провести перерозслідування. Бо ми ж не можемо просто нескінченно довго розслідувати одну ту саму справу. Зазвичай можемо, але для того треба мати аргументи. Аргументи які? Вновь виявлені обстоятельства. Але в даному моменті було ж трохи не так. Там все-таки був тригер трохи інший. Тому я би хотів би, звичайно, бути оптимістом в цьому питанні, але, ну, боюся, що може бути не так легко все це з паном Пашинським. Ну, особливо, я думаю, його вже немає в Україні. Мені так щось здається. Пашинського? Ні, він на суді сьогодні був. А, був сьогодні? Так, це так, дуже так. Дивно. Ні, ну, так, і це якраз є свідченням того, що він особливо з приводу цього і не париться, вибачте, таки, не парламентський термін. Бо він же судовий процес вже пройшов один. Так. Ну, він же знає результати експертизи. Ну, є ж матеріали справи. Тобто тепер ж не так просто ці, ну, матеріали справи повністю переглянути і сказати, що, ну, це балістична експертиза неправильна. Як це неправильно? Це означає, що експерти неправильно давали оцінки. Експерт несе кримінальну відповідальність, або може нести кримінальну відповідальність, да, за свідомлену, або там свідчення якесь. Це ж також кримінальна відповідальність, якщо ви даєте заздалегідь брехливі свідчення. Тому він спокійно почуває, але найгірше не це. Слухайте. Я хотів би, щоб Пашинського, якщо посадили, посадили за інше. Абсолютно. А не за стрілянину, коротше, громадянина Хімікуса. Хоча і за почати це почати можна за все, а закінчити вже оборонпром. Ну, слухайте, але загалом-то мені ще один момент не дуже подобається останнім часом. Розумієте, в чому справа? Я не хочу, щоб це все виглядало агімпопста.
Я хотів би, щоб все це було відплатою і правовою оцінкою. Тобто, знову ж таки, той факт, що хтось подобається, не подобається, це не є критерієм для правосуддя. Є докази або нема доказів. Все. Тому, якщо дійсно правоохоронні органи спроможні на сьогоднішній день ефективно виконувати свою роботу, вони повинні порушувати справи, якщо є підозра, збирати доказову базу, передавати справи в суд і в суді вигравати справи. Поки що виглядає так, знаєте, як просто от у суспільстві є запит на те, щоб помститися. Ну і не безпідставно. Тобто цей же запит сформувався цілком в результаті дії цих людей. До речі, щойно мені підказує студія. Погано, що є бажання його задовільнити в будь-яку ціну. Оце проблема. Щоб головне утриматися від спокуси. Що хочете посадити когось, будь ласка, не треба робити це так, як це робили з Тимошенко. Не треба робити так, як це робили, пам'ятаєте, з Єфремовим, з Корбаном свого часу. Щоб не було клоунади цієї. Запит на помсту, а не запит на справедливість. Запити, кстати, на справедливість немає. Тому що розуміння, що таке справедливість, на жаль, немає. На жаль, немає. Мені підказують, що Пашинському обрали 2 місяці запобіжного тримання під вартою. Чим я його і вітаю. Не хочу видатися, що я знову втішаюся. Я погоджуюсь, що не за хімікуса він має. Але все ж таки, деякий реванш правосуддя все ж таки трапився. Ні, чекайте, от розумієте, давайте не будемо вживати термін реванш, бо реванш правосуддя, це означає, що це не правосуддя. Це ми вкладаємося в реванш. Що в пропагандистські штампи Петра Олексійовича Порошенка. Правосуддя або є, або його нема. Який може бути реванш? Є або нема. Про Порошенка його, я так розумію, не було, а зараз воно чомусь потрошки з'являється. Воно було таким, яким було в період цієї історії України. Десь до когось було, для когось не було, для когось було досконале, для когось було недосконалим. Тобто з усіма вадами. І говорити, що це особисто вплив там особисто Порошенка, я би все-таки не став. Тобто чи він був до цього причетний? Безумовно був, як і всі президенти України. Але в випадку Зеленським, от я не хочу говорити про реванш, про політику. Чому? Тому що відповідно до Конституції, взагалі принципів демократії, судова гілка влади є незалежною. На неї не повинно бути жодного політичного впливу. І жодних кон'юнктурних моментів не повинно бути. В Конституції теж написано, що у нас є безплатна медицина, право на працю та все таке інше. Це не виправдовує. Зрозуміти мене правильно. Звісно, не виправдовує. Тобто той факт, що у нас щось є, а реальність не відповідає тому, що написано в законі, це не підстава для того, щоб нехтувати законами. Це підстава, щоб доводити реальність до законів. Римляни визначали державу, що держава – це закон. Якщо в державі не працює і не виконується закон, то це не держава. А Конфуцій, між іншим, повертаючись до цієї теми, римляни вони далі все-таки пішли, бо вони все. Він говорив інакше. Заберіть з держави розуміння справедливості, і залишиться лише зграя розбійників. Тобто він розумів, що держава без справедливості для суспільства – це всього-навсього апарат репресії, визискування однієї групи людей, іншої групи людей. Тому ми хотілося, щоб ми в Україні все-таки поєднали спочатку справедливість, потім, щоб цю справедливість ми втілили в справедливі закони, і вже держава стежила за виконанням цих законів. А наразі у нас закони люди вважають несправедливими. Значна частина людей в Україні вважає закони несправедливими. Це дискусійне питання з цього приводу. Хтось вважає справедливими, хтось вважає, що у нас дуже гарні закони, але вони не виконуються. Правильно. Ні, так, я вам скажу так, що вони і не виконуються, і несправедливими. Але спочатку треба, що таке справедливість? Це ж консенсус. Тобто, що в цю певне суспільство вважає справедливим? От дивіться, приклад несправедливого політики уже нової влади. Да? Що таке закон з філософської точки зору? Це ті звичаї, які склались в суспільстві, формалізовані на папері, і за цим стежить держава. Да? Це ще називають суспільним договором. У нас більшість людей не хоче продажу землі. І тим не менше вноситься закон в Верховну Раду, ігнорується повністю думка людей. Тобто от вам питання, це не просто буде поганий закон, це закон, який ще може привести до збурення і протистояння просто на місцях в кожному селі. А зважаючи на те, скільки зараз зброї гуляє по рукам, то це протистояння може вилитись в щось більше. Тому приклад неудачно. Тому Зеленський не хоче якимось чином йти на конфронтацію з Білецьким та Національним корпусом, тому що він розуміє, що на руках у людей дуже багато зброї. Якщо президент боїться... Це розуміє, що Білецький – це ідеологічні розбіжності. А Карл Маркс свого часу говорив,
що людина швидше пробачить вбивство свого батька, ніж втрату власності. Це, звичайно, звучить не дуже ідеалістично, і да, у нас зараз марксизм не дуже велике шання, але воно приблизно так і є. У нас за декомунізація відбувається. За кордонами його вивчають. Да, це є одна з чотирьох найбільш впливових шкіл досі в Західній Європі. Але це предмет іншої дискусії. Просто до чого це ведуть? Мій колега абсолютно правильно сказав про закон. Але закон має ще одну функцію – нормативну. Тобто він не лише фіксує усталені практики соціальні, він також може задавати бажані практики. Тобто, як, власне кажучи, були раби, так? Да? Тобто було рабовласництво, але певними законами ми робили так, що пробів не ставало, а там або там коли скасували кріпацтво. Тобто воно ж не фіксувало. Але ж там себе... був помазанник Божий якийсь спускав. Так, але є в демократіях питання. Так само, за великим рахунком. Тобто, питання, функція є все одно нормотворча. Так. Але правильно колега сказав, що навіть ця функція і це закону, вона мусить спиратися на наявність волі у людей. І коли сьогодні дійсно намагається запровадити цей ринок землі, от я особисто є прихильником ринку землі. Але водночас я прекрасно розумію кілька моментів. Момент перший. Як це буде на практиці? Це, по-перше, я усвідомлюю, що те, що я за, це не означає, що нема людей, які проти. І це не означає, що я правий, а вони не праві. Тому, якщо, наприклад, партія опозиційна, ОПЗЖ, вони йшли на вибори, у них в програмних документах написано, що запровадження ринку землі лише після референдуму. Тимошенко, Батьківщина, вони на минулій кампанії говорили, що вони виступають в принципі за, але лише за у разі виконання певних передумов. Оскільки передумов сьогодні нема, то нема сенсу проводити в умовах, коли земля дешева, або військовий конфлікт, тому що там з кадастром проблеми, з судами проблеми, гарантія буде рейдерство, бандитизм. Я закінчу, можна з реституцією будуть проблеми. Ні, багато з чим будуть проблеми. Тобто вона, в принципі, не проти, але треба підготувати інфраструктуру. Тому. Я погоджуюся, що не треба поспішати. Будь-яке намагання нав'язати вирішення проблеми згори насправді може спричинити несприйняття суспільством цього варіанту. І як наслідок, причому наголошую, що дає справа не в наявності чи відсутності зброї, а просто коли у людей будуть забирати, це ж явно на них викличе невдоволення. Але тут є один нюанс, дуже важливий. Якщо ми проаналізуємо цей проект, або модель, називаємо так, це не проект, наче, це модель, то ми побачимо, що ця модель здійснюється в інтересах сильніших. Да. Тобто вони свідомо роблять ставку на сильніших, з таким розрахунком, я так розумію, що, що ті, хто за, у разі необхідності просто поставлять на місці тих, хто проти. Але це буде означати, що маленька дрібничка сильних просто вижене, як псов, величезну кількість слабших. І мені здається, що це якраз те, про що говорив Конфуцій. Держава, з якої забрали поняття справедливості і перетворили її на зграю розбійників. Коли родичі мушаків будуть мати величезні латифундії, а українці будуть збирати полуницю в Польщі. Дякую за змістовну розмову. І вже за мить розповім про головну культурну подію тижня – відкриття 17-го покрову. У цю мить у столичному будинку кіно триває церемонія відкриття 17-го міжнародного фестивалю православного кіно «Покров», що проходить з благословення предстоятеля УПЦ Блаженнішого митрополита Онуфрія. У будинку кіно працює наш кореспондент Діна Бернацька. Діно, що там зараз відбувається? Доброго вечора, Дмитре. Зараз я знаходжуся у Київському будинку кіно. Тут відбувається 17-й кінофестиваль, присвячений православному кіно. Він відбувається вже 17 років поспіль перед величезним святом Пресвятої Богородиці або уже під час цього свята. Зібралося надзвичайно багато отців, священиків, людей, які мають віру. Головна тема, мета цього кінофестивалю – це популяризація християнського змісту і нагородження безпосередньо найкращих фільмів спеціальними призами та нагородами.
Після урочистої церемонії буде показаний художній фільм «Варава». Це історична драма Євгена Ємеліна. Всі в очікуванні. Нам тут дуже сильно подобається, тому що надзвичайно багато талановитих людей, які співають і діляться з нами своїми емоціями. Хочу також додати, що головний девіз цього кінофестивалю – це сім'я. І говорячи, що сім'я – це мала церква. Зараз я пропоную вам подивитися наш невеликий сюжет. От ми дожили вже до 17-го фестивалю. Тобто він вже приближається до совершеннолетию. Тобто в прошлый раз він вже отримав паспорт, через год, даст Бог, він вже буде совершеннолетним. Дійсно, роки були різні. Роки проведення фестиваля були не похожі друг на друга. Були легші, були складніші. Но каждый раз фестиваль собирал людей неравнодушных. Людей, которые всем сердцем хотят рассказать о Христе, о своей вере, о своей родной церкви. В этом году на фестиваль было подано больше 200 работ из многих стран мира. Из них было для фестивального показа отобрано 68 лучших работ. И вот уже между этими 68 работами жюри как раз, можно сказать, разрывалось с выбором для того, чтобы выбрать самые лучшие, самые достойные фильмы. Я надеюсь, что и вы, зрители фестиваля, оцените, насколько эти фильмы удались, насколько они близки поставленным задачам. Поздравляю всех с тем, что фестиваль начинается. Помощи Божией всем нам. Спасибо, Господь. Діна, а які головні родзинки цього фестивалю? Ти знаєш, Дмитре, мені здається, що тут кожна людина, яка виходить на сцену і розповідає про головну цінність сім'я, кожен з них несе якусь певний меседжер, да, кожному з нас. Тому я думаю, що тут всі родзинки і всі доносять до нас, до українців, головну місію нашу. Це сім'я, це любов до нашої батьківщини також. Тому я думаю, що тут неможливо сказати, де родзинка, де не родзинка. Тут абсолютно все дуже цікаво. Надзвичайно приємно зараз знаходитися у такій атмосфері, тому я думаю, що головну родзинку вже оберуть журі, коли безпосередньо вже буде вибір і номінація. А я зазначу також, що сьогодні відкриття, а завтра та післязавтра будуть показуватися фільми, і я думаю, що напевно, що уже тоді можна буде вибрати головну родзинку, але ця головна родзинка для кожної людини, вона буде своєрідна та індивідуальна. Також хочу зазначити, що урочисте закриття 17-го кінофестивалю православного кіно, воно відбудеться уже 10 жовтня о 18-й годині. Вхід буде вільний, тому всі, хто бажають потрапити ще на такий захід, приходьте, тут дійсно дуже-дуже цікаво. Закривати кінофестиваль буде художній фільм «З дна вершини», тому... Дякую тобі, Діно, а ми йдемо далі. За кілька хвилин поговоримо про Штайнмайєр Майдан та перспективи врегулювання конфлікту на сході країни. Протягом наступної години у гостях у прайм-аналітиці політичний аналітик Олександра Решмоділова та політичний експерт Віктор Таран. Не перемикайте!